коли мені було 16 років, вийшла моя збірка «Святі не вимовляють ри». Ось, ну, над нею я довго працював, як над самим виданням, так як і над написанням, то це таке, що мені найближче до душі. А що стосується моєї роботи там в гімназії, в малій академії, то це є от наукова діяльність, захист наукової роботи, вже 4 роки поспіль в малій академії займаюся. Заради таких, як Роман Чихарівський, ще чимало учнів Теребовлянської гімназії тут і зібрались педагоги з усієї України, аби поділитись досвідом, як краще підтримати обдарованих учнів. Кажуть, неталановитих дітей просто не буває. І про це свідчить навіть подвір'я Теребовлянської гімназії, не те, що успіхи у науках її вихованців. Гімназія в Теребовлі відродилась 19 років тому. Усі ці роки педагоги, учні та їх батьки вдосконалюють навчально-виховний процес, запроваджують інноваційні технології, зміцнюють матеріальну базу. І все це для того, аби таланти дітей, насамперед у навчанні, розкрити якнайповніше. Це вдається, каже директор. За 19 років ми вибороли на рівні району понад 1000 призових місць загальноосвітніх дисциплін. В Україні ми вибороли понад 30 призових місць, на рівні області більше 60 призових місць ми вибороли за останні роки. Це ми говоримо про Олімпіади. Крім того, Теребовлянська гімназія вже 17 років є філіалом територіального відділення Малої академії наук. І весь цей час у гімназії працює наукове товариство «Прометей», у підрозділах якого гімназисти вчаться писати науково-дослідницькі роботи, які потім захищають у Малій академії наук України. Минулого року ми на рівні України мали 4 призових місць. В цьому році наші учні 3 беруть участь у всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. Уже Пашук Павлина приїхала і з перемогою має 3-й диплом. Саме в таких школах, в школах не столичних, да, а які вони знаходяться в селах, в агіцентах, от там сконцентровано якраз і більшість обдарованих дітей. Тобто обдаровані діти не в Києві, вони по всій Україні. Учителі Теребовлянської гімназії у формуванні інтелектуальної еліти України одним із головних своїх завдань вважають підтримку обдарованих дітей. Тому й хочуть, аби гімназія долучилася до нового проєкту – системи проєктування розвитку обдарованих учнів. Система будується на комплексній психолого-педагогічній діагностиці, комп'ютерна діагностика кожної дитини, кожного класу, в цілому педагогічний колектив діагностується, аналізується, виставляються конкретні завдання і задачі, створюються конкретні проекти реалізації цих завдань і задач. За цією системою в Україні вже успішно працює кількасот шкіл, на Тернопільщині – 20. Шанси Теребовлянської гімназії доєднатись до них дуже високі, каже автор системи. Учениця ж гімназії Олена Фабрикова, яка брала участь у Всеукраїнській олімпіаді з історії України, запевняє, розвиватись, поглиблено вивчаючи кілька предметів – це не важко. Ні, це не складно. Наприклад, у нас в гімназії ми англійську поглиблено вивчаємо, це, наоборот, цікаво, і кожного дня англійська – це захоплює.